Це катастрофа. Це тут відразу не дати їсти, якщо хтось скаже вам. Хто візьме? Дайте йому той мішок. Дайте йому цих циклоп заспокоїти. Ось в чому полягає призначення людини, коли вона приходить в цей світ. Всім доброго дня. Мене звати Михайло Шевелюк, я керівник школи гостинності у Львові. І сьогодні в нас дуже цікава бесіда буде з неординарною, цікавою особистістю, постаттю, яка живе тим, що вона робить, і те, що вона любить. Живиться з того, де вона є. Ірина Дмитрівна Фаріон. Дякую вам дуже. Дякую, слава Україні. Так, сьогодні ми поговоримо про українців, але незвичайних українців. Українців, які були попереду свого часу, які випереджали сучасників на покоління. Українців, які, попри всі складнощі, які їм створювала система, в якій вони перебували, знаходили можливість допомагати своїм розвивати культуру, мову, традиції. Вкладали гроші в освіту, науку і проекти, які допомагали розвиватися економічно українцям. Про меценатів поговоримо з Іриною Дмитрівною. Розкажіть, будь ласка, які такі знакові особистості, от зразу, коли ми говоримо про українських меценатів, можливо, 19-20 століття, які вам одразу спадають на думку? Я вам дуже дякую за порушення такої проблеми, тому що для значної частини українського суспільства гроші є найбільшою проблемою. А ми з вами будемо говорити про тих людей, для яких гроші були всього-навсього засобом реалізації своїх планів і своїх мрій. І ці дуже багаті люди, про яких ми будемо говорити, вони не служили грошам, а служили великій корисній справі. Що я маю на увазі? Якщо людина одержима якоюсь високою ідеєю, обов'язково знайдеться спосіб її зматеріалізувати. І коли ви мене запитали про видатних українців-меценатів, то я думаю, що в кожного другого, хто нас слухає, виникла постать нашого гетьмана Мазепи, який був не просто видатним меценатом, а людиною, яка чемно служить тиранові понад 20 років. На 21-й рік зрозуміла, що це велика помилка. Це дуже гарний посил для сьогоднішнього українського суспільства, яке тривалий час жило абсолютно в колонізованому стані. Але сьогодні, в час цієї страшної великої війни, має можливість повернутися до себе додому. Тобто має шанс стати собою і віддавати Україні. Тому що не Україна для українців, а українці для України. Це найосновніший посил. Тому Мазепа збудував щонайменше понад 40 храмів. І, пане Михайло, парадокс полягає в тому, що в одному із тих храмів йому оголошували прокляття. Якщо московити йому 13 листопада 709 року оголосили прокляття, то цей чоловік став безсмертний, власне, через те, що він хотів видерти нас із лабет Московського царства. В такому контексті позитивному я згадую Мазепу, але коли ми говоримо з вами про бізнес, тобто про гроші, то обов'язково є темний бік цієї справи. Тому поговоримо і про темний бік, правда? Тому що є ніч, день, плюс-мінус, таке наше життя. І ось інший дуже багатий чоловік, мені згадується, який свої ресурси фінансові міг би скерувати на розвиток української справи. Це, наприклад, Феофан Прокопович. Його дуже славлять сьогодні в усій нашій літературі. Тобто наша гуманітарна література страшенно неадекватна до того, що потрібно Україні. Україні потрібна самодостатність, велич, дуже горда хода. А в гуманітарній літературі нас знову опускають через брехню і пристосуванство. Так от той Феофан Прокопович, за те, що він продав нашу назву Україна у варіанті Русь московитам, отримав колосальні маєтки, пароплави, помешкання у центрі Москви, Петербурга. Ми з вами також сидимо в дуже розкішному помешканні в центрі Львова. І знаєте, про що я думаю? Я думаю про те, якими ж багатими були українці до того часу, поки не прийшла сюди Московська Орда, що вони ось таке збудували і через такі вікна дивилися у свою душу. Я, власне, хочу додати, що якщо б кожного разу ця мітла чи московська, чи СРСРівська, радянська не приходила і не змітала все, що наживали українці, то ми б були одним із найбагатшими в Європі.
абсолютно правильно, якщо б ця мітла не змітала хребет нації, економічний хребет нації, а економічним хребтом нації є середній клас, тобто буржуазія. І тому, сидячи у Львові, ми не можемо з вами не говорити про видатного українського мецената, пам'ять про якого взагалі була закрита, але, можливо, він і був в цьому помешканні, де ми зараз з вами сидимо, але він точно ходив вулицею Дорошенка, тому що мешкав під номером 48. І в 2021 році меморіальну дошку, яку нарешті там встановили, здається, в 2019 році, вандали розбили. Що це означає? Що вандали, які розбили йому дошку, я зумисне залишаю його прізвище в таємниці, будемо зберігати інтригу, ці вандали надто добре розуміють, у чому полягає сила українців. А сила українців полягає в поєднанні високої ідеї з великими грішми. І українцям це вдавалося, розумієте, поєднати високу ідею із великими грішми. Сьогодні у темені цього бізнесу, який ми маємо, нам треба шукати таких людей, які поєднують високу ідею із великим бізнесом і великими грішми. Я маю на увазі нашого видатного правника, мецената, економіста, звісно, просвітника, хориста. Його називали дяком усіх дяків на Львівщині, Степана Федака. Того Степана Федака, який з двох своїх доньок віддав за двох видатних націоналістів, за Євгена Конвальця і Андрія Мельника. І, власне, цей Степан Федак заснував цілу низку економічних товариств, зокрема, страховий банк, який називався Дністер, зокрема, банк Карпатія, цілу низку іпотечних структур. Він відкрив економічну структуру, яка забезпечувала людей пенсією чи рентою. В кожного з вас виникне запитання, чому юрист вдався до економічної діяльності, а обрав він економічний юридичний фах, власне, через те, щоб захищати українців. Себе. Так, щоб захистити себе, щоб захистити українців. І він дуже хотів захищати на судовому процесі Миколу Лемика, того Миколу Лемика, який вистрілив у московського прихвостня Майлова, але його усунули з участі у цьому судовому процесі. Тобто кількість економічних організацій і, зокрема, весь кооперативний рух, який тримав він на своїх плечах, неможливо перерахувати. І це для нас дуже важливо повертати сьогодні це ім'я українській економічній науці і українській царині. І для вас, як людини, яка вчить гостинності і яка має прямий стосунок до системи харчування, наголошу на тому, що в уряді Зуннер Степан Федак очолював харчовий уряд. Харчовий уряд, так це навіть називалося, правда? Тобто нас взагалі в уряді ЗУНР надавалася велика роля внутрішньому житті. Міністр внутрішніх справ – це не те, що в нас асоціюється сьогодні з поліцією, так? А міністр внутрішніх справ – це той, який відає господаркою. А господарка має під собою економічне підложжя. І ми не називали це економічною політикою, ми називали це господарською політикою від слова «господарство». Ви правильно називали речі своїми іменами. Так, ми називали речі своїми іменами так, що це було зрозуміло. І коли в нас було створено перший підручник з економіки і менеджменту, як це тепер модно називається, так, тому що економіка – це вміння керувати і управляти, то він називався підручник з народного господарства, а не з економіки і менеджменту. І не називалося це так смішно, як тепер адміністративний менеджмент, бо якщо ми це перекладемо нашою мовою, то це називається управління керуванням. Розумієте, це неймовірна тавтологія. Тому повертаємо в нашу культуру постать Степана Федака, який очолював харчовий уряд, тому що він усвідомлював, що людей треба нагодувати. І нагодувати треба якісною їжею, і цю їжу треба вміти подати. Це, власне, ваш фах. Але якщо ви вже говорите про сферу обслуговування, то ми можемо зі Львова переміститися зараз до дуже знакового для нас міста, героїчного міста Харків, який щодня під страшними обстрілами. Але ми знаємо, що Харків, незважаючи на це все, повернув собі мільйон мешканців. Уявляєте, наскільки це героїчне місто. І саме з цього героїчного міста розпочиналася економічна діяльність, чи господарська діяльність, чи бізнес-діяльність ще одного видатного українця Алчевського.
І якщо ми з вами говоримо про Алчевського, то не можна обмежуватися лише його постаттю, а треба говорити про його родину. Так само, коли ми говоримо про Степана Федака, треба говорити про його родину, тому що для таких людей, які вміють дуже добре господарити, має бути дуже надійне запілля. Запілля, по-іншому, тил – це дружина. І якщо Федак зберігав своє почуття кохання неймовірне до пані Марії, своєї дружини, і народили вони 8 дітей, і всі ці діти стали українськими патріотами і служителями нашої великої української ідеї. До речі, коли ви вжили слово «сервіс», то у своїй книжці ви можете вживати поряд із тим латинським словом «сервіс» наш український відповідник «обслуга», бо буквально «сервіс» означає «служитель». А якщо подивитися на це слово в контексті антропонімікону, системи називання, то це ім'я Сергій. Тобто Сергій буквально означає той, що служить. І звідси поняття серветка. І ви в цій книжці наголосите, що правильно серветка, а не салфетка по-українському. Це салфетка? Це катастрофа. Це тут відразу не дати їсти, якщо хтось скаже. Це все, це заборона. Тобто, ну, я практикувала завжди, якщо сміє офіціант до мене звертатися мовою ворога, то він не буде мене обслуговувати або жодною мірою не отримає чайових. Але я до чайної. Саме цей Алчевський організував першу чайну у Харкові. Я читав, він навіть сам їздив в Китай, закупляв сировину, розфасовував її і навіть придумав назви цим розфасованим продуктам чайним, які він... І з тої чайної потім вирос вугільно-металургійний бізнес. Саме він перетворив Маріуполь у місто металургії. І саме він на Луганщині відкрив вугілля. І тому страшенно дико, що в Маріуполі завод називається Ілліча. Це просто в голову не вкладається. Спочатку одного Ілліча, потім вони собі придумали іншого Ілліча, таким чином тримаючись за цю колоніальну свідомість. Там, бачите, лише зараз в Харкові перейменували кільканадцять вулиць. Який час прийшов? Вже 2 роки? Ну, в Пушкінську перейменували, власне, тоді, коли влетіло кілька ракет в цю Пушкінську. Тож... Але, Михайле, ми би согрішили, якби ми згадали про чай від Алчевського. До речі, з Алчевським завершу, що його дружина започатковувала українські школи, поки їх не змусили, аби ті школи перейшли на московську мову. Дуже протестував з цього приводу Борис Грінченко, але це вже інша тема. І у чому полягає синтез оцього високого економічного лету і служіння українській ідеї? Саме в себе в саду, бо це було заборонено не на приватній території, Алчевський встановив перше мармурове біле погруддя Тарасові Шевченкові. І коли його дружина захоплювалася його економічними здатностями і можливостями, то знаєте, що він їй на це відповідав? Те, що я роблю минуще, а те, що робиш ти вічне, тому що ти сієш знання. І з тих знань я живлюся також. І що нас об'єднало, каже він, коли вони листувалися, закохавшись в один одного, то їх об'єднало те, що коли вони читали Шевченка, то обоє плакали. Тобто ось вам висока ідея. А тепер від чаю до кави, правда? Бо як же ж то у Львові і не пити кави? Це я мрію після нашої з вами розмови, напитися кави. Як тут не згадати нашого Юрія Кульчицького? Того Юрія Кульчицького, який посприяв тому, що Європу не завоювали мусульмани. Тобто ми пам'ятаємо... Цікава така легенда, чи історія, чи історія? Так, звичайно. Битва під Відним, 1683 рік, золоте яблуко Європи, де після того, коли ми перемогли, разом із армією польського короля Яна Собєського, але перемогли, власне, через те, що у складі цієї армії було 25 тисяч козаків, ми маємо на цьому наголошувати. Тому ця армія перемогла турецьку армію. І ось коли мер Відня хотів подякувати Юрію Кульчицькому, який зайшов у тил турків і вивідав потрібну інформацію, то що попросив Кульчицький? Ну, хтось би, напевно, просив маєтків, правда? Хати у Відні. Грошей. Грошей, ну, зрозуміло. Гроші потрібні для того, щоб втілювати великі національні ідеї в житті. Це моє переконання. А Юрій Кульчицький попросив мішок.
Який мішок? Ну, мішок от з такими зернами. Що це за зерна? От дайте мені той мішок з тими зернами, які тікаючі турки з Відня залишили. З того мер був дуже подивований і сказав, хто візьме. Дайте йому той мішок. Дайте йому цих циклоп заспокоює з тим мішком. Так, а це були такі зелені зерна великі. Це був мішок з кавовими зернами. І так наш Юрій Кульчицький під Самбірського повіту, тоді це так називалося. Зараз це вже Старий Самбір і Самбір об'єднаний, село Кульчиці, заснував першу кав'ярню в Європі. Кав'ярню кави, і ви навчаєте людей гостинності. І він віднаходив спосіб, як подавати цю каву. Не просто з малесенькою фільжаночкою, маленьким горнятком. Щодо слова «чашка», то тут можуть бути в львів'ян певні застереження, але нехай вони міркують так, якщо існує чаша, наприклад, чаша, з якої причащають священники в церкві, то цілком логічно існує домінутив, тобто зменшено пислива форма чашка. Але кожен із притомних галичан, бо в нас непритомних також досить, буде реагувати на це бурхливо і буде казати «горнятка» і буде правильно робити. Але пам'ятаємо, що існує цілий синонімний ряд. Спочатку «горнятка», потім чашка, а потім філіжаночка, яка до нас прийшла, я думаю, з романських мов, але це треба перевірити. Отже, він віднаходив спосіб, як подати ту каву. Щоб подати цю каву, мусить бути таця. Так, мусить бути гарна тарілка. Таця. А це таця. Дуже цікаво, бо всі... Піднос. Піднос, рознос. В сфері гостинності, коли я їм кажу, таця. Нас правильно навчали, теж в навчальному закладі на Полія, і нам казали таця. Гарно. Таця, ну таця. Це гарно, подайте, це чудесно. Так. І зверніть увагу, що пам'ятник, який спорудили в селі Юрія Кульчицького, це його зображення з тацією, де він тримає кавусю і обов'язково є карафочка, з карафочки він наливає цю каву. Не дуже хотіли австрійці ту каву пити, як кажуть галичани, оця редуплікована форма туту, бо вона була гірка. І кажуть, абсолютно випадково так сталося, що він вкропив туди трошки молока. І тому ми, коли з вами ходимо сьогодні на каву з молочком, то її називають віденською кавою. Але турки протестують і кажуть, що перша кава в Європі – це не та, яку відкрив Юрій Кульчицький, що, мовляв, перша кава – це та, яку вони відкрили в нашому знаменному місті Кам'янці-Подільському, коли вони завоювали це місто в часи гетьмана Дорошенка. Ось так ми з вами трохи почаювали в Харкові. Так? Почаювали в Харкові при Мармуровому бюсті 1899 рік, який спорудив Алчевський, і покавували при Юрію Кульчицькому. До речі, Алчевського москалів вбили, звичайно. Вони рейдернули весь його бізнес. Бізнес був колосальний. Перший акціонерний приватний банк так. у Російській імперії. Так, перший це феноменально. Так. Тобто ціла... І ми про це не знаємо. Я оце дізнався тільки, коли готувався до нашої зустрічі. І ніхто, я думаю, переважно більшість українців і тим паче молоді не знають таких запрошую, речей. Я запрошую подивитися мій ген українців, який присвячений саме йому, але тепер я хочу зробити окрему студію, присвячену його донечці Христі Алчевській. Бо дружина називалася Христина Алчевська, доця називалася Христі Алчевська. Доця пішла націоналістичним шляхом. Надзвичайно цікава постать, дуже мало відома і закрита від нас. Тому біда у нас така, що ми мало знаємо про себе. І коли люди питаються, звідки ви берете силу, ну, зізнань про наших предків – це найбільша сила. Пригадуєте вислів англійського філософа Бекона? Знання – це сила. Ми не володіємо цією силою, тому ваша програма сприяє цьому, моя програма сприяє цьому. І я сподіваюся, що інші люди будуть іти тим шляхом відкриття української інтелектуальної сили. Не володіємо, тому що вони старалися завжди знищити все, що побудували українці. Спочатку забрати їхнє, собі привласнити і сказати, що це їхнє, а потім знищити всю пам'ять, історію нащадків. І все, що могло про них нагадувати. І зверніть увагу, що вони крали не лише духовну пам'ять, так? Вони крали фінанси. Тобто все те, що надбав Алчевський. В Московії тоді була страшна інфляція, і він приїхав попросити під асигнації позику. Позику йому не дали, звісно, вбили, кинувши його під поїзд в 901 році. А потім прийшли брати, я забула їхнє прізвище, і, власне, тим шляхом через облігації весь бізнес Алчевського перейшов до московитів. Подібна історія була конче, нам треба з вами згадати цю історію, просто унікальна родина Терещенків.
Терещенки, яких у нас неправильно називали тим московським словом цукрозаводчики. Так? Замість того, щоб українською мовою називати це цукровиками. Тому що на гербі родини Терещенків, до речі, герб – це початок 19 століття, тобто це тривалий бізнес, тобто підприємництво, скажімо українською мовою, або промисловість. Зверніть увагу, що в основі слова «промисловість» лежить слово «мислити». Мислити. Підприємливо мислити. Українці завжди підприємливо мислили, знаєте, через що? Через те, що вони були індивідуалісти і власники, але своєрідність мислення українців, як і індивідуалістів і власників, полягала в тому, в двох принципах, які потім сформулювали націоналісти. Свій до свого по своє і віддай. Віддай. Тому, коли ми говоримо про родину Терещенків, то засновник оцієї промисловості Терещенків заповів своїм дітям, нехай це нас всі почують, що 80% із заробленого, 80% ви маєте віддати. Не 25%. Не 10. Не 10. Десятинна, правда, в часи князів віддати 10 на церкву, і звідси десятинна церква, яку захопили московські чорти, і збудували там якусь халабуду, і я не знаю, чи ту халабуду вже тепер завалили у Києві. А віддати 80%. І на їхньому гербі синьо-жовтий герб – це початок 19 століття, перша третина, початок їхньої підприємницької справи, було написано «бути корисним для суспільства». Ось в чому полягає призначення людини, коли вона приходить в цей світ. Ми ж на дуже короткий період приходимо, ну 70 прийшли, років. Прийшли, треба це щось подорож. Після себе, як це подорож. Ліна Костенко каже. Звичайно, ну, кожен фініш – це, по суті, старт. Але старт полягає в чому? Ну, в тому, щоб ти віддав. Я пригадую, це вже, можливо, дуже особистісне, але я пригадую трагедію свого брата, коли він захворів. І коли я йому казала, Ігор, ти так багато знаєш. От. А він каже, що з тих моїх знань, коли я не можу вже їх віддати. Я не можу їх віддати зі зрозумілих причин. Так от оці люди, зокрема Терещенки, вони віддавали, і вони, пане Михайло, вони сформулювали дуже цікаве правило, для чого потрібно бути багатим. Оце для нашого сучасного слухача дуже важливо. Для чого розвивати промисловість? Для чого мати потужну економіку? Це те, з чим проблеми в Україні, і ми залежні зараз від фінансування Сполучених Штатів Америки, це катастрофа. А там внутрішні проблеми, їм плювати на нас, так? Ну, не плювати лише в тому сенсі, якщо ми програємо, то насправді програють вони. І програє взагалі світобудова, і тоді тиранія переможе. Все по розрахунку. Тобто тут в них тільки свій інтерес. Тільки свій інтерес, це треба розуміти. Так от, вони сформулювали чотири основні причини, для чого має бути сильний підприємець і чому нам потрібні гроші. Для того, щоб фінансувати, перше, освіту, медицину, мистецтво і церкву. Все. От дивіться, ми сидимо на стільчиках, ви мені такий файний дали, ліпший, ніж вас. Мене одна, пам'ятаю, женщина посадила на таке щось жахливе, а сама сіла на якийсь трон, антимін її прізвище. Це жах. А тут ви мене посадили в таке красиве крісло, це означає, що ви навчаєте правильно форму гостинності. Це вам великий, ну, не комплімент, а просто ствердження. Це означає, що коли приходить до тебе гість, ти маєш йому дати найкраще. Тому що ти в собі носиш найкраще. І тоді ти також будеш мати це найкраще. І ось вони жертвували передусім на ті чотири сфери – на освіту, на медицину, на мистецтво і на церкву. Вони збудували першу платформу для виставок української спроможності української науки, перший виставковий центр, скажімо. Вони збудували перші музеї. Дуже знаково, що в тій будівлі, яку збудували Терещенки в Києві, музей Тараса Григоровича Шевченка розташований. І дуже сумно, що в центрі Києва одна із споруд Терещенка в катастрофічному стані. Вони збудували будинок для лікування дітей, тепер у нас це називається Охмадит. Так. Так. І вони, до речі, хочу додати, що як Терещенки, так і Ялачевські будували при своїх заводах, будували лікарні, так, школи, і там було безкоштовне лікування. Так. Тобто було на 100 ліжок, десь 50, десь більше, і бараки для проживання, ну, так називалося тоді, кімнати, можна сказати, чи квартири,
для проживання працівників. Зверніть увагу, ми би согрішили, якби не сказали, що Степан Федак, я повертаюся до Львова з Києва, так, ми з вами охоплюємо усю Україну, щоб показати оцей підприємницький дух всієї України, що син Степана Федака, також Степан Федак, пішов воювати в Січові стрільці, а потім в українсько-галицьку армію. Тодішні національно-визвольні змагання ми програли битву. Тобто сьогоднішня війна це не щось нове, це продовження того часу. Просто була невеличка пауза. І що він створив? Він створив фонди для забезпечення лікування воїнів української галицької армії, особливо для тих, які втратили свою родину, для тих, які стали інвалідами, які не могли переміщуватися, скільки в нас сьогодні таких. Це абсолютно було безкоштовне лікування. І він був перший, коли створив такі допомогові комітети. Поляки на це реагували вкрай негативно і намагалися фінансово знищити такі структури. І щоб приховати існування такого одного фонду, він їх тоді на кілька подробив, приховуючи, кажучи сьогоднішньою термінологією, бенефіціара, розумієте? Але я повертаюся до родини Терещенків і, можливо, скажу нашим слухачам таку цікаву річ, що один із останніх нащадків родини Терещенків, а це 100 років життя їхньої підприємницької діяльності. Розумієте, це не якась точкова діяльність. Це от захотілося комусь відкрити якусь там маленьку кнайпу. Так, а вся інша сім'я пасивна до того. Вона живе своїм життям. Це люди, які жили, вся сім'я жила однією справою, і вони мали різні напрямки діяльності. І жили цією справою від покоління до покоління. Від прадіда до діда, від батька, сина і так далі. Воно передавалося від покоління до покоління. Але Михайло, це той був нащадок родини Терещенків, який пішов на співпрацю із московським урядом, зокрема урядом Керенського. І в уряді Керенського він був, неважко здогадатися, ким? Міністром фінансів. Бо той розум, який мають українці підприємницький, він його називали фінансовим генієм. Так само, як і фінансовим генієм називали Алчевського, який відкрив оцей банк, про який ви перше говорили, і іпотечний, і торговельний, і земельний, і так далі. І коли він очолював, пане Михайло, був міністром фінансів в уряді Керенського, то саме він разом із групою ще двох людей, я не пам'ятаю їхні прізвища, приїхали на перемовини з урядом УНР. І він належав до тих людей, я думаю, що тут українська кров прокинулася, який абсолютно визнав юрисдикцію України на південно-східні терени, що це Україна. Тобто це ті терени, за яких зараз ведеться така страшна війна. І коли ми чуємо з західної преси пропозицію нам корейського варіанту. Тобто, мовляв, частина Східної України і та, яка окупована, вже південна частина, вона вже статус-кво, вона може бути збережена за Московією, а Михайло Терещенко визнав тоді юрисдикцію уряду УНР за українцями. І ще дуже важливо і страшно, але ми це маємо знати, що він заклав усі свої маєтки, а це божевільні маєтки, божевільні статки, які, власне, були зароблені впродовж усіх 100 років його роду, він володів алмазом, другим в світі найбільше, який коштував 4 мільйони доларів, здається, якщо я не помилилася. Алмаз, який він подарував своїй дружині. Синій алмаз. Може, не випадково сина голубу нині вбрала, так? Синій алмаз від Терещенка, другий за величиною в світі. Так що він зробив? Москалі ж воювали. І воювали з нами. Ви уявляєте, що він заклав усі свої маєтки і наші манатки, якось перегукуються з тим, забирайте манатки і шуруйте з України, москалі прокляті, так? Він заклав усі свої статки, щоб фінансувати, страшно сказати, щоб фінансувати московську армію. Це жах. І він виплачував, і він зобов'язався виплачувати урядам чужих держав зі своїх статків ось те, що він в мене вже мовлення навіть зупиняється, коли я це аналізую, коли він фінансував московську армію. Його, звісно, прийшли большевики і серед перших арештували, тому що він фінансист війни білогвардійців з червоноармійцями. Розумієте, там їхня внутрішня жаба Мишодраківка, так? І тільки тому, що його дружина мала оцей алмаз, який другий за величиною в світі, вона цей алмаз дала Троцькому.
ось вам червоні більшовики, яким нічого не треба, які нічого не мають, крім ідеї знищувати, і гроші для них не важливі. І так Троцький, отримавши цей алмаз, випустив нашого Терещенка, ну нашого, умовно скажемо так, в Європу. І він помер в Монако, а цей алмаз виник на поверхню в 80-х роках. І хтось його знову ж таки придбав за божевільні гроші. Ось така страшна історія. Можливо, ми, пане Михайло, і сьогодні платимо за те, що колись українці платили білій московській армії, яка воювала з нами також, тому що українська галицька армія змушена була укласти угоду із Денікіним, щоб тиф остаточно не знищив українців. І навіть під час незалежності ми мали таких славнозвісних горе-меценатів українського походження, які фінансували російську армію. Тобто вони мали там свої заводи, свій бізнес, які платили податки. Це горе. Якщо ми вже говоримо про Терещенка, то, щоб я часом не переплутала, це треба перевірити, він постачав московську армію хлібом. І з того дуже употужнився його бізнес. Це страшні речі, я впевнена, що існує закон причинно-наслідкового зв'язку, закон детермінізму або закон карми, який працює. І хоч ті люди потім вкладали величезні речі в українську культуру, освіту, але свого часу ці гроші працювали на велике зло. Ми би з вами согрішили, якби не згадали ще одну родину, бо тут були Терещенки, Алчевські, родину Семеренків, бо Платон Семеренко фінансував видання Кобзаря. Це ті, які я хотів запитати, щоб я не переплутав, теж це той, який проплатив видання Тарасу Шевченку, який попросив його з Петербурга. Так. І після того, коли без дозволу Платона Семеренка, там ціла родина, після дозволу Платона Семеренка було зазначено, що Кобзар вийшов за його фінансового сприяння, почалося просто неймовірне цькування його, що таке цькування, я можу це на власному досвіді поділитися, так? Страшне цькування його за те, що він це зробив, і він не пережив цього цькування і в дуже молодому віці відійшов. Але він створив не просто фінансував Кобзар Тараса Григоровича Шевченка, та ще й потім викупив 1000 примірників цього Кобзаря і подарував кожному своєму працівникові. Тобто він створив ціле містечко, де були школи, де були лічниці, де кожен робітник мав соціальне забезпечення. Це те, до чого ми прагнемо. Це було ще все. До чого ми йдемо, так. Так, це було все всередині 19 століття. І знову ж таки, Семеренки, родина Семеренків, їхнє підприємництво тривало також ціле століття, поки, пане Михайло, їх впритул не вистріляли в 20-х роках 20-го століття. Бо нащадок Семеренка винайшов, здається, десятки, якщо я не помиляюся, сортів яблук і груш. Так, це було найбільше таке підприємство в світі. Та, тобто це яблуко, яке ми зараз їмо, Ренет чи Семеренко, так, як його називають, так. Це воно, я навіть не знав, знову ж таки, готуючись до нашої зустрічі, це було для мене таке відкриття колосальне, що я думаю, Боже, як я досі жив? І ще наші маленькі дітки не обходяться тепер без пастили. Ми їм це купуємо, пастилу продають в аптеці. Мій Дмитрик і Евонька дуже це люблять. Так от рецепт пастили вперше запропонував саме нащадок Семеренка, Володимир Семеренко, який одружився із, здається, француженкою, Софією Француженкою. Вони мали свій велетенський сад. Тобто вони перші, які перетворили сад у форму бізнесу і запропонували ось цю виробляти пастилу, і вони були перші, які почали експортувати це. І зверніть увагу, що тоді це були ліки. Вони продавали це в аптеках, так само, як за ліки спершу вважали каву, коли Юрій Кульчицький пропонував її на таці, бо вона збуджує, вона вливає в тебе енергію. Ти стаєш енергійним, так? Так, ти стаєш енергійний. Так. Тобто їжа, яка дає тобі емоційне здоров'я. Не тільки здоров'я фізичне, коли ти корисну їжу їж, а коли ти їси, правильна форма, а коли ти і енергетично дуже збагачуєшся, а отже і психологічно. Так, я ще хотів поговорити з вами про теперішній стан справ
Нещодавно вийшла книга «Готелі Львова». Цікаво. Я її так переглянув побіжно, і більшість цих готелів 19-20 століття, які були відкриті у Львові, на Галичині, вони були власниками, яких були євреї, або вірмени, або австрійці, або німці. Тобто я собі задавав питання таке, чому не українці? От чому ми тоді, чи нас просто забрали, чи не дали нам можливості нашим українським таким підприємцям чимось володіти в Австро-Угорській імперії, чи за поляків, чи абсолютно, пізніше так? Ви абсолютно правильно мислите, тому що існував політичний контекст. І поляки тоді сформулювали це так, що з українців зосталися лише хлопі та попі. Тобто оця верства, яка є хребтом для кожної нації, бізнес практично був недопущений і знищений. І найкраще про це описав Іван Франко у своєму творі «Перехресні стежки», де він виявив образ адвоката, правника Євгена Рафаловича, який усе своє життя присвячує вихованню українських людей, щоб ці люди могли стати власниками. У нас забрали власництво. Найосновнішим капіталом є не готель, не будинок, хоча тут також оренду здавати – це класно, так? Найосновнішим капіталом, як сформулював це найбагатший українець Канади і найбагатший українець світу 70-80-х років – Петро Яцик. Найосновнішим капіталом українців є земля. Тому що земля дає їжу, а без їжі голодомор – це був один зі способів заморити українців, і наслідки голодомору ми страшні пожинаємо. Тому в українців практично забрали країну як землю. І це була для нас страшна трагедія, яка тривала від 1919 року до 1921 чи 23-го, вже забула, коли було остаточне в березні рішення Ради послів, тобто амбасадорів, злити Східну Галичину, тобто Західну Україну, Польщі на правах автономії. Автономії вони ніколи політичної не дотримувалися, а максимально скуповували нашу землю. І вже з нашої землі показували себе власниками. І дуже цікава постать в тому плані В'ячеслав Липинський, коли його предки як завойовники, як колонізатори, вони не кажуть окупанти, а кажуть колонізатори, це неправильно, як окупанти, прийшли на наші землі і скупили землі і на Черкащині, і на Волині. Але коли В'ячеслав Липинський спостерігав за українцями, а він був істориком, і зокрема за нашою історією, то він звернув увагу, що це унікальний народ, який ніколи не перестане боротися, навіть якщо він не має економічних важелів в руках, про які ви говорите. Тому ми вижили. Тому ми вижили. І це настільки захопило В'ячеслава Липинського, що він написав свою фундаментальну працю «З діяв України». Ми тут з вами поза записом говорили про те, що ви вивчили польську мову. Це дуже важливо – знати мову своїх сусідів. Тоді він ще написав польською мовою «З діяв України» 1911-14 рік, треба перевірити, де він показав оцю велич українців в боротьбі, і врешті-решт він перейшов на українську мову, і врешті-решт він належав до Української консервативної партії, врешті-решт він є автором геніального політичного трактату «Лист до українців-хліборобів». Хліборобів. Ось ми знову повертаємося з вами до цього. До землі. До землі. До землі. І тут ми согрішимо, якщо не скажемо, хто серед нас був великим землевласником, цією землею володів. Бо якщо ти володієш землею, ти побудуєш готель на цій землі. І тоді ти будеш власником готелю. І тим великим землевласником був Євген Чекаленко. Той Євген Чекаленко, який насправді фінансував весь український національно-патріотичний рух в межі 19-го, початку 20-го століття. І він казав, що крім того, що ми маємо володіти своєю землею, а нам продали землю спільно, голосували «Слуги народу», «Європейська солідарність», хай вони пропадуть пропадом одні й другі, так? Якщо ми не будемо володіти своїм інформаційним простором, то тоді автоматично ми не будемо мати своєї землі. Тому він, як великий землевласник, зокрема на півдні України, зокрема Херсонщина, свята земля, яка зараз під вогнем, не випадково така боротьба йде за цю землю, він перший почав вкладати гроші в медіапростір, як ми тепер це називаємо, в інформаційний простір. Він перший вкладав гроші в щоденну газету «Рада». І таким чином він виростив, увага, першого українського журналіста.
Тому що наші журналісти розпродані всі дрібненькими олігархами, дрібненькими, а в межах усієї України великими олігархами. І їм дадуть команду цькувати когось, вони це будуть цькувати. І їм не виривати з контексту, навіть якщо людина на зразок вас говорить все своє свідоме життя про те, що українець має говорити українською, і тим паче військовий. До речі, вчора прочитав таку дуже важливу інформацію, що уповноважений справ. Так. Послухали Фаріон, дякую, що пан Кремінь почув Ірину Дмитрівну. Але через які? Через звільнення Ірини Фаріон і через відкриття 4 кримінальних проваджень. Добре, але нехай вони западуться. Я повертаюся до Чекаленка. Він виростив першого українського журналіста, якого, звісно, знищили. Тим першим українським журналістом став Сергій Єфремов, справжнє прізвище Охріменко. Єфремова з нього вже зробили в совєтські времена, коли нагнули його предка і сказали, що ми не дамо тобі парохії, якщо ти з Охріменка не станеш Єфремовим. І він, щоб вижити, бо священник мусить щось жити, розумієте, то він став Єфремовим. Так творили московські прізвища із українських прізвищ. Хочу запитати вас до цього. Це в них така стратегія століттями вибудована, і вони просто йдуть по методичках. От, здавалось би, змінити прізвище для нас, українців. Та хоч ти поляк, та хоч вірмен, та хочеш чимось займатись, будь ласка, бери в оренду, купляй, займайся, розвивай підприємство, економіку. А от в них трохи по-іншому. Чому? Це сатанинська ідеологія. Вони розуміють, що там, де панує ідея, там буде триматися і матерія. Ідея може мати знак плюс, а може мати знак мінус. Їхня ідея має страшний знак мінус. Це є сатанинська ідеологія через ідеологію брехні, через ідеологію поневолення, через ідеологію панування над кимось, приниження. Вони живляться цим. Вони мають насолоду від того, що вони когось поневолюють. І наші хруні, наші слабкі люди під це підлягають також. Бо якщо б не було слабких у Львівській політехніці, ніхто Фаріон би не звільнив з роботи, розумієте? Ректор би просто сказав, я не підпишу цього. Звільняйте, мій термін закінчується в березні, мені 80 років скоро. Я хочу піти з честю з цього світу, бо ми всі підемо з цього світу. Але якщо людина не має честі, гідності, то вона лягає під зло. І тоді зло посилюється, і тоді панує. І слабкі під зло лягають. Це ідея зла. А є ідея добра, яка базується на високій ідеології, наприклад, національної правди. Ми, до речі, сидимо з вами в залі, з якого ми через вікно, краєм очка, можемо спостерігати ще дію однієї фантастичної бізнес-ідеї. Так? Роман Шухевич. Він не просто очільник Української повстанської армії. Він не просто один із найпотужніших інтелектуалів ХХ століття, людина, яка знала 6 мов. Так? Він не просто воїн, він підприємець. Він створив рекламну фірму, яку назвав «Фама». І ми ж розуміємо, з чого взяти гроші для того, щоб купити зброю, щоб вбивати зло. Ми з вами говоримо про зло. Треба продавати класно рекламні оголошення, наприклад. Як залучити людей в свою фірму, щоб вони тобі принесли рекламу. І ось він вигадує одного разу. Шановні львів'яни, можливо, він не так звертався, вибачте, я не пригадую. Шановне панство, так, пані та панове, звична форма звертання у Львові. Сьогодні з готелю «Жорж», який ми з вами спостерігаємо тут з вікна, викинеться з останнього поверху людина. Боже. Скільки знайдеться бажаючих, охочих прийти, подивитися, як якесь нещастя буде змагатися з Господом і завершить своє життя не з Божої волі, а з власної волі. Так? Який це страшний переступ. Зібралася величезна кількість людей подивитися на це, як о 10 чи 12 годині ранку, вибачте, я не пригадую достеменно, викинеться з останнього поверху готелю «Жорж». Я коли вас шукала, то там гуляла біля готелю «Жорж» людина. Що вони роблять? Вони надувну ляльку виставляють на останній поверх, чіпають на груди цій ляльці дошку, на якій пишуть «Рекламна фірма «Фама». І тоді ця людина летить із цією дошкою. І так значна частина львів'ян дізнається, що є рекламна фірма «Фама», яка працює за принципом «свій до свого, по своє», де працюють націоналісти. І націоналісти допоможуть націоналістам стати на ноги, щоб власниками готелів були не жиди, не поляки, не хтось інший, а були українці. Тому, як тут без ще одного націоналіста, так, без Степана Бандери, тому Степан Бандера свою діяльність розпочинав із заснування кооперативного руху у своєму селі. Тут що таке кооперація? Це коли ти селянина робиш власником, коли він заробляє сам себе і створення відповідних банків, які дадуть тобі позику без таких відсотків, що ти не здохнеш. Так? Тому Степан Бандера вступав на рільничий факультет.
Тому що земля – це основа всього. І треба навчити людей працювати на цій землі. Це те саме, що каже Іван Франко через адвоката Рафаловича. Тому з шкільної програми вилучають цей твір. Тому що цей твір навчає молодих людей бути власниками на своїй землі. Тоді цей рільничий факультет з розташування у Львові перебазувався у сільськогосподарську академію, тепер чи університет, як вони тепер називаються, не знаю, до Дублянку, де влетіла ракета. Тобто зверніть увагу, по яких символах б'ють москалі. Вони ж розуміють, що Степан Бандера, Роман Шухевич, Євген Коновалець – це все були люди з багатих родин. Це були багаті люди. І для батька Степана Бандери, Андрія Бандери, було величезною бідою переїздити з одного села в інше село, бо він був настільки маєтним, що він не міг перевести тих всіх здобутків. Ну, крім того, як кожен нормальний українець, він ще й мед збирав, робив, бо це потрібно для здоров'я нашого, як би то. Офіціант не запропонував тобі чаю, до меду. Ну, для мене це просто святе. Якщо нема чаю до меду, я не буду пити того чаю. Тому ці люди це робили. І це треба було знищити москалям і полякам. Звідси відсутність власництва в руках українців. І їм певні міри це вдалося на півдні, так. На сході, так. В центрі. Їм це вдалося. Бо там, перепрошую, хочу додати, що дивлячись на ті терени і на наші західні, тут в нас вибудовані високі гарні будинки, тобто все, а там трошки все по-іншому. Там трохи інший менталітет власності. Не, там, чи, як, чи люди себе так почувають, що їм от, не, там, от вони мають будинок і їм більше не потрібно. Пане Михайло, там косою перейшовся Голодомор. Спочатку Голодомор, а потім заселили москалі. Ну а як же? Тобто там, на південно-східних теренах, де йде зараз страшна велика війна, було змінено етнічну структуру. Українців замордовано голодом, нам тепер втуляють 4 мільйони, це насправді 10 мільйонів. Тут йде боротьба навіть за кількість смертей. Ну а як же? Це не цифри, це людське життя чиєсь. Це катастрофа, це припинення генофонду, це голосування за ворога. Ну як, якщо Маріуполь голосує за якогось там Бойка, якщо південний схід України голосує за Януковича, вони постійно в парламент заводили ворога не без допомоги Галичини. Бо якщо б не було 6% за Януковича в Галичині, то цей бандит не очолював би держави. Тобто тут також вимішування відбулося і заселення чужинців. Ми дозволили їм тут. Звісно, що ми їм тут дозволили. Дали слово. Ну, звісно, ми їм тут дозволили через ослаблення характеру. Тому тут Бандера просто фізично знищував зрадників. Бабія, Бачинського. І оця гниль, якої сьогодні дуже багато, цього Бандері простити не може. Бо найнебезпечніший ворог той, який всередині країни, який браму відкриє. Чи взяли би москалі Батурин в листопаді 1708 року? Ні. Вони би не взяли ніколи Батурин, якщо би не знайшовся полковник Ніс, який би не відкрив двері до Батурина, і вони вночі не зайшли і не вирізали всіх там. І 15 тисяч українців було вирізано, і річка Сян стала кривавою, так? Українці засвоїли цей урок? Ні, вони не засвоїли цього уроку. Я пригадую, пане Михайло, коли в 2009 році була страшна дата відзначення Полтавської битви, коли ми цю Полтавську битву програли, і москалі отримали доступ до Балтійського моря, який тепер поволі закриваємо, так, через те, що шведи і фіни входять до НАТО. І аж тепер, аж за 300 років, Росію забирають з Балтійського моря, так? І коли вони отримали доступ до Балтійського моря, я загубила думку. Господи. Полтавська битва програли 2009 рік, і ось Полтава святкує. Як вона святкує? Має приїхати московська делегація. І в Полтаві, в торговельних точках, вилучають 10-гривнову купюру з зображенням Мазепи, щоб часом москаль не прийшов до нашої кнайпи, і йому не дали там решту 10 гривнями. Так. Це таке було? Це таке було. Це було у 2009 році. Ющенко? Так.
Ні, так, це Мілюшенка. Українізація. 2009 рік. Вилучати купюру зображення Мазепи, щоб не дратувати гусей, як то кажуть, бо їм це не подобається. Тобто, коли ми шукаємо причини де-інде, що нам хтось не дає зброї, що в Америці не голосують за фінансування, не треба дивитися, що робиться в сусідів. Ви подивіться, що робиться тут у вас. Це те саме хочу додати, що вчора був у нас з Угорщини прем'єр. І погодили, що будемо працювати над тим, щоб надати права нацменшині, які були до 2015 року. Це складати державні іспити їхньою мовою, угорською, напевно, і спілкуватися в подальшому, вести свою діяльність мовою нацменшини. Тобто будувати Угорщину на Закарпатті. Все, сказати, їм не треба здійснювати анексію наших територій, як кажуть сказати, вони. Що я був там минулого року з навчанням в майже прикордоння. Там є такий берегово, напевно, ні? Десь поруч, так. І ми там були 3 дні з колегами, навчали офіціантів, барменів. І хочу сказати, що там всі говорять. Тобто, навіть місцеві діти, 6-7 років, вони українську знають. Привіт, до побачення, добрий день. Тобто, це вже страшна зараз біда, коли ми ще їм не дозволили повернутися до того закону 15-го року. А коли ми дозволимо їм більші права, що тоді буде? Коли ми дозволимо їм це зробити, їм не треба анексувати територію. Вони створять Угорщину на цій території. Знаєте, на цю тему дуже добре висловився Мак'явеллі. Якщо ти хочеш завоювати якусь державу, прийди до неї зі своєю мовою. Тобто це називається м'яка сила. Це те саме, що робили московити. Тепер нам роблять це на Заході. І на угоду тому йдуть Єрмаки, Кулеби і так далі. Я чула це мечання Кулеби на теми, що буде створена якась комісія. Так. Крім того, пане Михайло, можливо, ви не звертали увагу на те, що відповідно до нашого нікчемного мовного закону, який я називаю ліберально-гібридним. Але їм навіть і цей закон не подобається. Їм... Ні, ну звичайно, так на похиле дерево кози скачуть. Ну, якщо ми даємо їм руку, вони відгризають нам п'ятірню. Полікуть. Ну, то полікуть, далі все, далі йде заковтування. Ну, як ти себе поводиш, так і буде. Чому така реакція на вислови Фаріон? Тому що я не пропоную оборонної моделі умовній політиці. Я пропоную наступальну модель. Вони дозволили нам оборонятися. І вони ненавидять тих людей, які наступають. Тобто вони ненавидять агресивної моделі. Що таке агресивна модель? Це коли в твою хату вривається злочинець і ти його вбиваєш. А не пропонуєш йому сісти пити каву і не вмовляєш йому, що це не гарно. Ні, ти його вбиваєш відразу, без жодних перетрактацій. Вони цього не можуть прийняти ніяк. Тому це вкрай небезпечні сигнали, які пов'язані із Угорщиною. І оця дипломатична гра, яка зараз ведеться, вона насправді працює на розрив України із західного боку. Але наголошую ще на іншому. Оцей ліберально-гібридний нікчемний закон, який ухвалили в 2019 році, там є страшний припис, що зовнішнє незалежне оцінювання мовою національних меншостей, це би мало правильно називатися меншості, а не меншини, тепер вони ще й вигадали спільноти відповідно до закону, який вони ухвалили про національні меншини. Мовами національних меншостей можна провадити тестування, увага, до 2030 року. Це до 2000, і за це... Це встигне вирости покоління нове. Ну, тобто, якщо ти румун, ти складаєш румунською мовою, якщо ти, тобто Україну роздирають абсолютно те саме, заявив представник якихось збочених сил, не треба їх називати правими, це збочені сили, тому що це кидає тінь на праві сили в Україні, які завжди були мотором у розвитку України, як української держави. Це був локомотив, який вивозив завжди Україну з ями, бо праві сили – це балбачан. Праві сили – це Свобода, це Міхновський, праві сили – це Шухевич, це Бандера, це Коновалець, праві сили – це УУН і УПА. Розумієте, тому коли я чую про праві сили, це не праві, це збочені сили. Коли про це заявляє Румунія, що Буковина має відійти, так, 4 області і так далі, а наші мовчать про це. Ну, це свідчить про відсутність характеру і відсутність цієї здорової агресивності. Ну, уявіть собі, що ви, як
офіціант подаєте людині неякісну їжу. І людина на це не реагує. Як людина, яка має гідність, має на це зреагувати? До побачення, встала і вийшла. Крім того, прошу відшкодувати мені це. Прошу дати мені книгу скарг, прошу мені покликати адміністратора, я зараз власнику подзвоню. Так, звичайно, це природна агресивна модель захисту. Слухайте, та тваринка, ну кіт лежить собі спокійно, а ти його тягнеш за хвіст. У мене в хаті кіця. От я би спробувала її потягнути за хвіст. Вона відразу би мене вгризла. Розумієте, це природна модель. Ми втратили природну модель самозахисту. Тому на нас наступають з усіх боків. У нас навіть на тренінгу ми проводимо тренінги менеджмент та харчова безпека в ресторані. І ще 2 місяці. І приїжджають менеджери, керівники різних ресторанів з усієї України. З Одеси, з Харкова, з Кропивницького була дівчинка. І запитують. От зараз до нас приходить багато гостей, які спілкуються російською мовою. До 22-го року ми відповідали їм російською, бо в них російська переважає спілкування. Як зараз нам робити згідно того закону? Що написано в законі? В законі написано катастрофічну річ. В законі написано «мова прийнятна для сторін». Це формулювання дике і в сфері обслуговування, в сфері поліції, в сфері медицини. Щодо в сфері суду, то це регулюється законом про суди і суддів, і там підсудний має право мати перекладача. Я оце, коли зараз ходжу по судах різних, то я також зазначаю мову спілкування, бо я просто вражена. Але єдиний позитив, що я зазначаю в тих всіляких судових документах, що це, напевно, єдина сфера, де збереглась графа національності. Що я за національністю пишу, що я українка, де нема в паспорті, нема в свідоцтві про народження, тепер вже. Ось. Так от, що каже закон оцей нікчемний, за який проголосували у 2019 році, подавали як велику заслугу Порошенка, це насправді велика ганьба. Цей закон пише «мова прийнятна для сторін». Тобто людина в сфері обслуговування може вимагати від офіціанта, аби він з нею спілкувався собачим язиком. Так, наприклад. І вони будуть говорити, а давай так, і на чомусь таке зійдуться. Називається, так? І це називається мова прийнятна для сторін. Замість того, щоб обслуговувати людину, вони будуть з'ясовувати мовне питання, і офіціант, якщо він сильний, скаже цьому клієнтові, для мене прийнятна для спілкування українська мова. А той скаже, а для мене російська. Прийнятна російська. Що далі буде? Мордобій? В ресторані. В ресторані. Тобто це закладено нашим законом. Ну, подякуйте тим, які проголосували за цей закон у 2019 році. До речі, коли цей закон голосували, я відразу подумала саме про сферу обслуговування. Я подумала, в яке становище... Ти ставиш того власника. Ставиш власника, раз, і тих людей, які обслуговують. Тобто вони кожного дня підлягають якійсь конфліктній ситуації. Так, тому що основний заробіток їхній – це чайові. Так, звичайно. І зрозуміло, що вони не хочуть вступати в конфлікт з гостем, який прийшов відпочити. Він ж не прийшов сваритися з тобою, але він не прийшов. Виконує закон. Так, але якщо приходить зумисний провокатор, то він буде збурювати ту ситуацію і буде казати, що мова прийнятна для мене російська. Тому я бажаю кожному офіціантові казати, що для нього прийнятна лише українська мова, тому що він живе в Україні, тому що державна мова українська. Все, крапка. Скільки ми таких стійких людей знайдемо в Україні, особливо в сфері обслуговування? Я залишаю питання риторичним. Розумієте? Так, бо здебільшого це люди, які прийшли в цю сферу на декілька місяців, років. Щоб поки вони вчаться на якісь інші спеціальності. Так, і наскільки ці люди світоглядово сформовані? І хто формує цей націоцентричний світогляд сьогодні? Тобто виходить замкнене коло, виходить ми здаємо країну внутрішню через ухвалення таких законів. Тобто Україна ще ніколи не мала мовного закону, який би можна було назвати мовно-національний. Ну, національним. У нас було радянське мовне законодавство, колоніальне, потім тепер у нас є ліберально-гібридне, а до національного нам ще дуже далеко. І коли Кремінь розповідає, що воїнів будуть створені для них курси української мови, а наші їх створювати Фаріон їх вже створила. Будь ласка, долучайтеся кожного понеділка. Приходьте, дайте Фаріон, годині. Більше ширший будь ласка, я знаю, мій зять на самому нулі, в самому пеклі, але йому от вчора він долучився, я була вражена. Тобто йому вдалося долучитися. Долучайтеся до курсів, в Старлінки працюють, я сподіваюся.
Це родина Лепких, так? Так, Дмитро Лепкий, так. Дмитро Лепкий, так? Це, так. Ну, я радше знаю більше про... У 38-му році він вступив до українських націоналістів і взяв собі псевдо Богдан. До відомого письменника Богдана Лепкого. Богдана Лепкого. А, ну, вибачте, я, напевно, не знаю, чи то є справді родина тих Лепких, що Богдан Лепкий, так? Ні, це не родина, це однофамілець. А, це, ну, тоді я, напевно, цього не знаю, цієї проблеми. Але якщо це українець, який заснував свою ресторацію, якщо це українець і взяв псевдо Богдан, то це означає, що він свою економічну ідею запаковував в українську ідею. Тобто, що його, щоб його асоціювали з тим видатним українським романістом, який написав історичний роман про Мазепу. Зверніть увагу, коли галичанин пише про часи козацтва. Ось вона, ця українська соборність. Зверніть увагу, що перше воєнізоване утворення в Галичині називається «Січові стрільці», тобто зв'язок із Січчю. І ще одне. Якщо ми вже з вами говоримо про господарницьку справу, наш останній гетьман Калнишевський. За що так люблять Калнишевського? За те, що він перетворив Січ в бізнес-структуру. Тобто він навчив козаків заробляти. І він був одним із найкращих менеджерів. Тобто вони знали, коли воювати, коли торгувати, коли вирощувати хліб. Це був фантастичний синтез. Тому кажуть, там, де є українець, там є дуже гарна хата Білобока, там є садочок, там росте цибулька, кріпець і так далі. Я розумію, що тепер модно це все травичкою засіяти, але там, де є українець, там буде вирощений продукт його власними руками. Хочу поговорити, до речі, про продукт. У мене знайомі, теж одногрупники, які навчалися зі мною на аспірантурі, поїхали за кордон. І розповідають, що ми хочемо зварити там борщ. Пішли в магазин, покупили це все, що потрібно, весь цей борщовий набір, і варимо цей борщ, звичайно, як вдома в Україні. Так. І вже він зварений, ми його куштуємо, пробуємо, і він не такий. А чого він не такий? Або енергетика не та. Земля не та. Земля не та. Ну, розумієте, що таке земля і що таке мова? Земля випромінює енергію. Енергія мусить матеріалізуватися. Чому вона матеріалізується? Вона матеріалізується в звуках. Це хребет кожної мовної системи. Тому, коли ви їдете на Гуцульщину, там одна звукова система. А коли ви приїдете на святу Харківщину чи на Херсонщину, там інша звукова система. Тому що інші біоритми, магнітні поля, перепрошую, випромінює Земля. І коли балтійські вчені вимірювали електромагнітне поле, то з'ясувалося, що межі електромагнітного поля – це межі Литви, Латвії, Естонії. А Литва, Латвія, Естонія, бо вони вимірювали своє, це різні мови. Ну, ось вам, тому і борщ не такий, тому що земля по-іншому дихає. Моя товаришка щойно повернулася з Німеччини і каже, я не знаю, що це таке, але тут повітря інше. Ну, це все пов'язано з землею, а земля – це основа бізнесу. Так, до речі, теж коли я… Якщо ми, Михайло, якщо ми продали землю, ми продали себе. Це найбільша біда. Хочу сказати, що коли був в Польщі на стажуванні, коли ми з вами говорили, 8 місяців. Мені було достатньо 8 місяців, щоб вивчити ідеальну польську мову. Це таке щастя – вивчати мови. В кінці стажування поляки етнічні не могли відрізнити мене, що я є українцем. Я так їм з ними розмовляю. Зараз, звичайно, це прийшло. 8 років, десь там ситуативно, коли є поляки, я можу з ними вести бесіду, але ідеально її не знаю. Але тоді 8 місяців мені достатньо було. І от я потім, мені теж було там некомфортно, як ви кажете, тут і дихається легше. Але до чого я веду? До того, що 8 місяців цілком достатньо, щоб вивчити мову, яка схожа до твоєї. Ну, ви розумієте, оці, які живуть в Україні, не знають української мови, з ними все зрозуміло. Я навіть не хочу їм жодних питань ставити. Проблема в нас. Чому що ми це дозволяємо? Так. Тобто не шукайте причини в комусь. Пошукайте причину в собі. Якщо б ми на це адекватно реагували, наприклад, не розумію, усміхаючись до людини, сказати не розумію, ситуація була б інша. Вони змушені були перейти на українську. Ми це толерували і ми обирали до влади людей, для яких мовне питання було завжди розмінною картою. І врешті розміняли. Війна. І врешті війна. Також хочу запитати про, от я теж шукав про меценатів українських, і мені видало
запит пошуковий такий регіонали. Uh-huh. То вони назвали себе меценатами. Uh-huh. І коли українці якісь, які досліджують це питання, які не знають стільки, знаєте ви, скільки я вже дізнався, готуючись до нашої розмови, вони будуть використовувати ці імена. Ви знаєте, один із таких, той, що на прізвище Ахметов, Пінчуки, оці, які зараз, їм не просто вкрасти в українців гроші. Їм треба ще вкрасти душі, щоб потім маніпулювати тими душами. Тому від Пінчука ми чуємо зараз про створення такого проєкту, як написання історії української. Це означає, що вони мислять категоріями дуже далеко засяжними. Так само, як московити, викрадають наших дітей і вкладають в їхні голови, в їхні ідеї. Тобто в третьому тисячолітті ми спостерігаємо, як створюють яничарів. Які вбивали козаків. Так, яничарів, які вбивали. Тобто звідси Євшан Зілля оце. Ми вивчаємо сьогодні в школі Миколи Вороного його поему «Євшан Зілля»? Ні. Ми вивчаємо в школі Миколи Вороного інтимний вірш там «Блакитна панна», чи як він називається. Я не проти того, щоб була інтимна лірика в школі, але треба давати засадничі речі, треба дітям пояснити, що це таке Євшан Зілля, що таке, коли ти чуєш запах своєї землі, і що таке, коли цю твою землю у тебе вкрали. Тому ви дуже слушно зауважили на тому, як чужинці, вороги України, прибирають на себе статус мецената. Це дуже небезпечні речі, і українське дуже недалеке суспільство купується на це. Мовляв, він дає гроші на видання історичних книжок, він дає гроші на реабілітаційні центри, наприклад, значить, він добрий. Але ти маєш аналізувати увесь його шлях. Він усе своє свідоме життя торгував із дикою Москвою. Тобто українська металургійна промисловість, яку створив Алчевський, як ми з вами сказали, повністю працювала на московита. Далі ми тут у Львові говоримо про Гринкевичів, які обікрали Збройні сили, тому що Міністерство оборони укладало угоди саме з ними. Але ми не говоримо про те, що в Полтаві впродовж війни великої, 2 роки, існує підприємство, яке постачає комплектувальні до московського атомпрому. Ви виявляєте, який жах? І це не є предметом обговорення в засобах масової інформації? Ні, це не є. Ні. Ірина Дмитрівна Фаріон є предметом. Ні, Ірина Фаріон є предметом обговорення, тому що Ірина Дмитрівна Фаріон, зацитую Івана Огієнка, який казав, якщо ти українець і не говориш українською мовою, то ти українець мертвий. Будь ласка, пси, розносьте цю фразу. Розносити, якщо ти українець і не говориш українською мовою, ти українець. До речі, коли анонсував нашу зустріч, то були такі дуже цікаві запитання. І один з користувачів Фейсбуку написав, для чого давати поле для мовлення цій вкрай токсичній особистості? От, власне, для того, щоб зрозуміти, що вкрай токсичний цей дописувач до вас. Вони панічно бояться, власне, цієї сили моєї. Тому їхнє завдання було заблокувати мене в інформаційному просторі, але, Михайле, вийшло все абсолютно навпаки. Вийшло навпаки, тому що їм не вдалося ні завалити мій YouTube-канал, де 283 тисячі підписників. Були скарги? Ні. Були скарги, тому ми створили. Їх, напевно, багато. Ми створили ще один, так, де скільки там, 49 тисяч. Він освітній в основному. Але поки що ми ось такі інтерв'ю кидаємо на цей новий, а старий ми дуже обережно, щоб, Боже борони. Тобто це ворог, який ховається за ось це слово токсичний. Токсичні, власне, ці, які закидають мені токсичність. Так. Також запитували, російська мова, культура, кухня – це моветон? Звісно, що це моветон, це огидно. Це не просто французьке слово знайшли. Так. Це огидно, це відворотно, це блювотно просто-напросто. І це не тому, що зараз велика війна, а тому, що у нас війна з ними від 1169 року, коли Боголюбський спалив Київ. Слухайте, 1000 років. Ми доводимо аксіоматичні речі, і мене називають токсичною. Це якісь ідіоти, їм психіатрія ніяка не допоможе. Так, у Львові до 22-го року в одному з ресторанів запитують, як це у вас окрошки нет?
Ну, конкета. Ну, так гибайте звідси. Що людина в такому випадку встала, забрала манелі, гибанула звідси, вийшла. Охоронець, виведіть. Ось, розумієте, воно б запам'ятало на віки вічні і ніколи б вже не прилізло в нашу кнайпу. Вивезти, бажано з дуже сильними охоронцями попід руки і речі кинути перед ним і нею. Ось така модель поведінки оздоровить українське суспільство. Пригадуєте, як класно оздоровлювало українське суспільство Лариса Ніцой, коли на касі в Києві до неї звернулися московським язиком. Вона взяла дрібні і кинула у морду. Це прекрасно, бо це морда, це не обличчя, це морда. Вона кинула у морду, і після того одна журналістка на прізвище Ващенко чи Влащенко, якій я давала інтерв'ю принципово, для того, щоб розширювати своє поле, і для того, щоб токсичні гарчали. Я дуже люблю, коли вони гарчать. Саме після того я знайшла телефон Ніцой і сказала, я хочу зробити презентацію ваших книжок. Ви українка нормальна. І я також нормальна, я вас запрошую. Давайте дружити. Так, і от ми почали дружбу, і ця дружба триває дуже інтенсивно досі. Чим зараз займається Ірина Фаріон? Михайле, стільки роботи, що я дихнути не можу. Це просто щось неймовірне. Знаєте, колись перед Великою війною Пуйло написало мотивацію, чого воно на нас наступає. Це було 21 липня 2021 року. Я проаналізувала і дала йому відповідь, глибоку таку на сторінок 15, і опублікувала це на інформаційному ресурсі «Українська правда». Це там є мої блоги, якщо хтось цікавить, будь ласка. Так от, уважно прочитати все, що написав Путін, і робити навпаки. Кожна фраза, там 15 пунктів чи 12, все робити навпаки. Тому ті, які до Фаріон мають претензії, це для мене лише стимул робити саме так, як вони не хочуть, аби я робила. Тобто найважливіше – це зараз максимальна медійна діяльність, зокрема мій проєкт «Ген українців», далі мій проєкт мовно-літературні виклади, прямі трансляції. Там обов'язково додамо посилання на ці канали, щопонеділка. І тепер я розпочала курс лекцій, це вже для такого особливого слухача, курс лекцій в Богословській академії у Німеччині. Це православна церква, яка асоціює себе із Київським патріархатом, той, який практично знищено через Томос. Але є люди, які сповідують принципи Київського патріархату, абсолютно незалежної церкви, ні від Греції, ні від Риму. Це завжди був такий погляд, і до того погляду прагнув наш Йосип Сліпий. Ми з вами не поговорили про ще одного мецената Андрея Шептицького, але це окрема вже тема. Студія. Це окрема студія, так, це нема мови. От коли ми зачекали вже. І ще, пане Михайле, якщо що робити, величезна кількість монографій в моїй голові, які треба позакінчувати. І от, власне, можливо, ще хтось встигне 1 числа в будинку учених відбудеться презентація моєї монографії разом зі співавторами, це мої вихованки Галина Помилуйко-Недишківська і Анна Бордовська. Ми будемо презентувати монографію «Англізм і протианглізм. 100 історій слів в соціоконтексті». А далі буде монографія про те, що українська антропонімна формула Ірина Дмитрівна Фаріон, а ви Михайло? Михайлович. Прекрасно. Михайло Михайлович, тобто ідентифікація по батькові – це наше. Це наше. Це наше, не віддайте це москалям. Наші князі ідентифікували себе по батькові, і це було пов'язано Михайлу Михайловичу із спадщиною, з прив'язаністю до власності своєї. І щоб ти сказав, що ти маєш право на цю землю, то ти був Володимирович, Святославович, Настасіч і так далі. Ці ідіоти сьогодні скасовують ідентифікацію по батькові. Я зробила великий матеріал, де простежила над цією ідентифікацією по батькові від 11 століття до 18 століття. Я думаю, це зробити, дасть Бог, ну не знаю, ну до літа. Тому роботи дуже багато. Добре, бажаємо вам успіху в цьому. Хочу запитати, які кав'ярні або каварні, ще їх так називали, у Львові вам подобається? Де яку каву п'є Ірина Фаріон? Ну, це робити рекламу їм можна. Напевно, що вже робити. Ну, звісно, віденська кав'ярня, якщо ми вже з вами згадували про Юрія Кульчицького, як тут не піти на віденську каву. Дуже люблю бути там, і коли я робила свій проєкт «Від книги до мети», який тривав в політехніці від 2011 до ковіду, до 2019 року. Хочу сказати, що я на декількох зустрічах був. Боже, в першому корпусі. Так. Мене дуже дивувало, що молоді було десь до 20% від всіх. Очевидно,
якби молодість знала, а старість могла, так? Тобто молодість часом не знає, звідки брати силу. І доходять до цієї сили, дуже багато вже втративши. І я, коли запрошувала гостей в цей свій проєкт «Від книги до мети», то я поселяла їх саме в готелі там. Кава, обслуга, стравоспис, до речі, щоб ви знали, гарне слово. Стравоспис, хоча ми не заперечуємо французького меню, так? Але коли є синонімний ряд, не забудьте в цей синонімний ряд дати наше слово. Ну, напевно, виділимо щось одне. Добре. Але лише скажу, що я ніколи не зайду в кав'ярню чи в каварню, ну, без рекомендацій. Тобто, зазвичай, коли я приходжу в кав'ярню вперше, я вдруге туди не прийду. Ну, рідко, коли може бути така кав'ярня у Львові, яка мене зацікавить. Можливо, через те, що я консервативна за своїми поглядами і традиціоналістка. От. І тому, коли я веду кудись гостей, я мушу випробувати, чи все там буде комфортно. Справді добре. Так, справді добре, тому що ти відповідаєш за людей. А люди часом як метелики. Вони люблять стрибати по різних кав'ярнях, туди, туди зайти, туди. Ні, я люблю добрий, проторний і перевірений шлях. Так. Ще хочу запитати, чи запам'ятовуєте ви імена офіціантів чи кельнерів, як колись було? Я дуже гарно. Це культура, це повага до людини. І ім'я, кажуть, це то чарівне коло навколо людини, через яке ти можеш, розщепивши його, зайти в серце і звернутися там, пане Іване, пані Оксано. Тому дуже важливо, щоб тут було написано ім'я і щоб була комунікація. Комунікація правдиво розпочинається через форми звертання, через пан, через панич, через панночку, а не ей, дівушка. Ми так на своїх тренінгах навчаємо, що коли підходите до столика, обов'язково треба представитись. Мене звати Іван, мене звати Михайло, я буду вашим офіціантом, або я буду вас обслуговувати. Так, це кажу, дуже гарно. Вас обслуговувати, в тому немає нічого такого поганого. Це звичайна форма спілкування, коли ви пояснюєте людині, як до вас можна звертатися, щоб до вас не кликали «Ей, ти?», чи офіціант, чи офіціантка. Дівчинка, ну, а ще зворушливіше – жінка. Ви розумієте, в них нема слів регулятивів. Це бідна і нікчемна нація, це дикуни, це варвари. Вони своїх государів і государині розстріляли свого часу, так? А українці завжди мали оці слова регулятиви – добродію, пане, юнко, юначе, паничу, панночко, а не дівчинко. На превелике щастя, в наших маршрутках вже перестали казати «жіночко, передайте». Бо мені коли хтось сказав «жіночко», я кажу, я не треба мене назвати жіночкою. Шановний чоловічку, прошу до мене так не звертатися. Я є пані, а ви є пан. А слово «пан» буквально означає той, що провадить, тобто означає пастух. І є ідіоти, які кажуть, що то є польське слово. Козаки зверталися один до одного, пане полковнику, мій синьок, розумієте? І ось це спілкування у сфері послуг, яке ви розпочинаєте зі слів регулятивів, це підносить людину. І людина, яка розвалилася в кріслі ганебно, вона реально випрямить спину, коли до неї будуть так звертатися. А якщо не випрямить, то це безнадійний варіант. Так, тобто, кажу, навіть якщо з першого разу не запам'ятали, ви все одно можете підійти так на звертання дівчинка чи офіціантка. Так, я вас слухаю, мене звати Марія. Так, звичайно, крім того. Тобто ще раз нагадати, як тебе можна... Мене, знаєте, що завжди вражає? Наскільки люди, які приходять в ресторани, даруйте за це страшне слово, ну, бикують, поводять себе дико. І як вам складно з такими істотами, це істоти, з такими істотами спілкуватися? Тобто, наскільки ви маєте мати витримку, щоб, ну, зрозуміти, що воно колись встане і піде? Ну, все нажере і все забере, розумієте, звідси. От, щоб не опускатися до їхнього рівня. Це дуже важко, тому що, як ви кажете, так, дуже різні важко. Люди є, і дуже різні є заклади. Угу. Є заклади нижчого рівня, вищого, маю на увазі по ціновій категорії. Угу. Тому в дорожчих закладах зрозуміло, що буде менше таких гостей, які щось їм не підходить, щось вони хочуть якось нашкодити, запитати погано щось, образити. От, а звичайно, що в закладах нижчої цінової категорії, то є таких більше. Ну, це різні суспільні прошарки, з тим нічого не зробиш. Так, які вони походи в ресторани,
для вас, ким ви ходите на каву? З подругами, з внуками, з дочкою? Ви знаєте, чим більше літ Господь кладе на плечі, тим вужче коло спілкування. Ну, публічно дуже широке коло спілкування, це зрозуміло. А ось це інтимне коло спілкування дуже звужується. Чому? Тому що ти маєш відпочивати під час пиття кави, під час їжі. А є люди, які люблять тебе вантажити. А коли ти їш, наприклад, зупу, до речі, це мій зять пише мені, скажіть, будь ласка, чи є в українській мові слово «суп»? А він гранатометник, а гранатомети обслуговують 4 людини, і один хлопець Сумщина, Чернігівщина, Київщина, а він Добромиль, розумієте? Та й вони кажуть «суп», а його трафляє від слова «суп». Я йому пишу, Василько, не нервуйся, то літературна форма «суп». Літературна форма «суп», а наша рідна галицька – то є «зупа». То ти тою зупою там не поступайся жодною мірою. Навпаки, голосно в тому бліндажі каже, я їм зупу, а ви собі хлебтайте суп. Це ваша справа, так? Тобто, що активніше ми будемо вживати слово «зупа», то швидше вона зайде в літературну норму. Тобто, ви розумієте, навіть такі речі, навіть там на фронті, вони викликають якийсь подив. І ми не маємо поступатися діалектизмами, особливо в приватному спілкуванні. Тому, коли йдеш на каву, обмежене коло спілкування. Щодо, звісно, що найкраще це йти на каву з доцею моєю. Це щастя, так? З внуками. Моя Евонька знає, що якщо бабуся має час, а бабуся ніколи його не має, це просто щось неймовірне. Що є, наприклад, один день, це сьогодні вівторок, а вже я тут, а не забираю її зі школи, тому відпадає ця імпреза. Що якщо я її забираю зі школи, то ми йдемо обідати кудись. Що бабуся – це таке сотворіння, що їсти немає часу зварити. Тому треба знайти якусь кнайпу, де добре пообідати. А моя Евонька любить хлібчик. Люблять допомагати з тістом, щось робити вам? Це не мені, а доці, бо я не маю на це часу. Доця навчила їх так, що коли вона робить, наприклад, тушкує щось, або місить, або така страва наша родинна з дуже гарною назвою – перещатка. Перещатка – це таке пісне тісто, в яке загортається картопелька. Вони так загортаються, як… Пам'ятаєте, реклама така була, коли білочка загортає горішки, щось. Це фольгу, щось таке. Оце загортаються ті такі перещатка, тут так трошки закручуються, запікаються, і тоді натираються чесничком. І сметанкою. Це таке цікаве. Це цікаве. Це така страва була в селі Бусовицьку, звідки родом моя мама. Я цього не вмію робити, тільки можу дивитися. Доця перейняла це, і от Евонька може допомагати у таких речах. Вони гарно, двоє стають в фартушках. Так, це має бути стрій відповідний, внутрішня налаштованість. Вони дуже гарно це роблять. До речі, коли бабуся буде мати час по неділях, то я підкажу ресторан, де роблять майстер-класи дитячі кулінарні. Тобто з шеф-кухарем. О, це дуже цікаво. Роблять піцу, піца вариться, вони краса. Печеться. Вони йдуть в дитячу кімнату, бавляться собі всі разом. Це неймовірно. А потім йдуть їсти ту піцу. І були такі діти, які були з переселенцями. Так. І та дитина каже, мамо, чого воно путінською мовою говорить? Молодець. Маленькі, так, чудесно, то відразу подарунок купити цій дитинці, а маму цілувати в руку. Це те, що виховала так дитинку. Господи. Мамі соромно, дивись, мама червоніє вже. Боже, молодець. Ну, у мене інша була реакція. Я взяла Еву до себе, коли були канікули, а вони телевізор не дивляться там, ну, крім мультиків. А в мене вімкнені ці єдині новини. І воїн, в формі нашій воїн, говорить російською мовою. Ева, бачу, вона щось тут бавилася, дивиться так на нього і каже, а що, хто ти такий? Хто ти такий, Томускай? Я кажу, ну, Евонька, і ти бабуся, Томускай! А тут в нього синьо-жовтий прапор. А чого він говорить московською мовою? Кажу, він дуже погано вчився в школі, тому ти вчився добре. Дуже погано вчився. Та? Кажу, так, він двіючний був, напевно. Чи вас там нема тепер двійок, не знаю, що там в школі. Дуже добре, що діти це розуміють з малку зараз. Ні, ну це ж катастрофа, ну як. Він москалить, наприклад, Дмитрик приходить і каже. Але дуже гарна реакція вихователів. Вони не реагують, як воно говорить тим ворожим язиком.
і таким чином змушує переходити. От позиція вихователів дуже важлива, тому що це приклад вихователя для українських дітей. Бо якщо вихователь москворотом буде потурати, у нас ніколи не закінчиться війна, то москвороти виросте і тоді знову буде гнобити наших дітей. І ми завжди будемо упосліджені на власній землі. Тобто ми маємо зараз шанс переламати цю ситуацію. І я пропоную, власне, ту наступальну модель, звідки і агресія їхня тих ДНРатів. Так, ми вже говорили про страви, фірмова страва, яку готуєте внукам. Знаємо, що це ваша доця готує фірмову страву. Є одна страва, яку я готую дуже своєрідно. Це капуста, це курочка в капусті, це фасолька. Таке тушковане, так? Так, тушковане. Може там бути і кукурузка, може бути горошок. Воно має бути просто невагоме. Воно має бути як хмарка. Максимальна кількість сметанки. Боже борони не перчене, мінімум соли і так далі. Ось така делікатна страва, то мені так чомусь вдається. Тобто ця капуста не є кольору, як зазвичай люди звикли до тушкованої капусти, що вона жовта, така жовтенька, помаранчева. А вона така біленька, як хмарка. От то це те, що мені часом вдається зробити. Добре. Де святкує Ірина Фаріон родини та День Ангела? Яке свято є важливішим? Ну, звісно, що День Ангела важливіше свято, так, я навчена. Я взагалі не знала, тривалий час, що мій тато народився 4 листопада. Я була впевнена, що Дмитра 8 листопада. Значить, він народився 8 листопада. І я дізналася, знаєте, коли? Коли тато відійшов, коли я взяла його свідоцтво про народження. Мій вуйцю святий називався так, як ви. Михайло співав в хорі «Боян». Ми завжди святкували тільки Михайла, 21 листопада. 21 листопада, там. Що, хто ж знав, що він народився 20 травня? Хто ж знав, та, що я там 15 липня, наприклад. Ну, так. Та, всі знають, що треба Михайла. Але так Господь що дав, що мої родини збігаються з іменинами. Так, тому якось воно так і. А де святкуєте? Та вдома, звичайно, вузьке коло, звичайно. Добре. Так. Які національні страви, ти ми вже говорили, в якому українському обласному центрі ви ще не були? В Луганську. Які страви місцеві там в Луганську хотіли б скуштувати? Це єдина область, в яку я не заїхала. Пам'ятаю, їхала з Харкова до Луганська, віз мене Швайка Ігор, який зараз воює, страшний був літ, машину таку крутило, це щось було неймовірно. І ми не заїхали до Луганська. На жаль, Луганськ закритий, окупований. Так, тепер Луганськ закритий. Так. В Україні, як виявилось, є багато ресторанів, готелів, які належать зараз, на другому році війни, московитам. Що потрібно з ними робити владі? Є вже закон, який має націоналізувати це все майно, але його правно обходять. Ну, прекрасно. Нас все правно обходять. Нас обходили правно закон про люстрацію, тому в нас така біда в країні. В нас обходять мовний закон, націоналізувати. Тобто ми хочемо виграти війну. Як ми її виграємо, коли вона у нас всередині? Коли бізнес в руках чужинця? Наскільки мені відомо, на Львівщині чи самому Львові 600 підприємств чи установ, власниками яких були московити. Так, я знаю про деякі такі зі сфери гостинності, які зараз досі є, але вони маскуються тим, що вони зробили штаби гуманітарки, роблять благодійні заходи. Тобто... Ні, це все маски, які треба зривати разом зі шкірою і виганяти їх під три чорти. І забирати цю власність в Україні. Тобто має відбутися дуже агресивний спосіб націоналізації чужих підприємств. Я розумію, що вони можуть вигравати суди, так готуйте своїх адвокатів, щоб вигравали ви, а не вони. Так, чи відпочивали ви коли-небудь за кордоном? Якщо так, то який вам найкращий курорт сподобався? І де для відпочинку оберете в Україні? Який курорт? Ну, був такий період у моєму житті, коли я не могла їхати відпочивати на південь України, тому що це не відпочинок, а кожен день нерви, тому що ти чуєш московський язик. Тоді я обирала, скажімо, там, чи Туреччину, чи Грецію, чи Італію і так далі. Але гроші треба залишати тут. Крім того, Україна настільки багата на фантастичні місця, що навіть поїхати відпочивати отут під Львовом кудись – це вже велика насолода. І треба дітям нашим показувати, які ми красиві і які ми багаті. Так, про Лепкого. Де сервіс? Ви мали можливість порівняти сервіс за кордоном в Україні? Як ви думаєте, де він кращий,
обслуговування. Найкраще в Україні. Найкраще в Україні, правда. Я мала можливість порівнювати Італію, Туреччину, Грецію. Туреччина молодці. В плані і кухні, тобто кухня для таких, як я, де має бути все дуже делікатне. Повітряне. Та не перчене, не солене, боже борони. Тобто це дуже широкий спектр. Італія, кухня зовсім мені не підходить, починаючи від їхніх макаронів постійних, що я ніколи не їм. І знаєте, з чого я була вражена? Що коли давали ті макарони, ми це не їли, і вони спостерегли, що ми цього не їмо. І підійшла чарівна пані, власниця, а це був готель малесенький, родинна власність. Підійшла і каже, чому ви не їсте? Англійською мовою, вам не смакує? Ми пояснюємо, що ми не дуже макароняжі, як кажуть поляки. Що би ви тоді хотіли? Ми кажемо, нам би хоч перше гаряче, бульйончик, наприклад, щоб там не плавало нічого в тому бульйончику. І вони нам зробили бульйончик. І ще, знаєте, з чого я була здивована? Я перед їжею п'ю, так? Це дуже важливо, щоб завжди було горнятко теплої водички. Але я ще й перед їжею, можливо, як не зовсім нормальна людина, я ще й перед їжею люблю випити кави з молочком, бажано. І я, опинившись в Італії, де своя система страв, я дуже шаную будь-чию кухню і ніколи не висловлюю претензії, дайте мені таке, приїхала в ту країну, прийми то, правда? Якщо вже звернули на це увагу, я буду вдячна, якщо ви запропонуєте мені своє, так? А якщо ні, я ж сюди приїхала, не є, зі своїм статутом не ходять в чужі країни. І я, звісно, прошу горнятко кави. Спочатку я поп'ю кави, а потім я вже буду їсти, наприклад, холодна картопля, це для мене катастрофа, так? А в них салат з холодною картоплею. В нас холодна картопля може бути хіба що в олів'є, правда? Значить, це ми також не їмо. І я прошу кави. Вони здивовано спостерігають за мною. Кажуть, будь ласка, бар, там є бар. Тобто вони мені її не принесуть. Добре, дякую, ваші закони. Встаю, іду до бармена, прошу каву. Він мені дає ось таку мензурочку, як кажуть в Галичині, таку малесеньку. Не кави, а практично чорної ропи. Розумієте, що еспресо. Я... Я такого не п'ю, бо то дуже моцне. Я і так моцна, мені не треба моцної кави. І дає мені то. Я це пригубила і зрозуміла, що якщо б я це випила, я б одною ногою ту Італію попхала з карти якоїсь, розумієте? Ясно, що я не хотіла показати свого незадоволення. Я просто подякувала, пригубила, запхала туди кінчик язика і зрозуміла, що це не для мене, більше я цього не просила. От такий спосіб відкриваєш для себе інший світ. Дуже смачна кухня грецька, але дуже багато вони тої їжі дають. Я не знаю, то небезпечно для фігури. Добре. Так. Які норми та правила етикету важливі для нас? І взагалі таке питання, чи потрібен етикет в сучасному світі, тим паче під час війни? Чи це те, що найбільше зараз потрібно? Ви знаєте, це те, що лікує. Зараз ми дуже травмовані, і кожне добре слово, кожен елементарний дотик на вагу золота. Тому система послуг, яка зараз працює, зокрема у Львові, нікуди зі Львова, виїжджаю в зв'язку з презентаціями своїми, мені здається, що рівень культури обслуговування в Україні дуже і дуже зріс. Починаючи від заходу в крамниці і закінчуючи, коли ти приходиш на каву. І що вищий буде рівень культури спілкування, тим швидше ми вийдемо з психологічної ями. Це дуже допомагає. Це, на мою думку, це взагалі різновид психіатрії. Навіть до психіатра не треба йти. Часом прийти в належну кнайпу, де тобі просто подадуть руку. Далі обслуговування в лікарні, воно також вражає. Я не маю на увазі тільки приватні клініки, я маю на увазі і державні клініки, бо я ходжу в державні поліклініки. Тобто в нас дуже змінилася сфера послуг, ми неймовірно виросли на кілька голів. Ось це покоління буфетчиць, як колись називали, воно абсолютно вже відійшло. Відходить. І книжки, які були ними написані, також вони теж вже не актуальні. Так, так, і власне правильно. Тому є запит на щось українське, сучасне, актуальне, тому так. Я і взявся писати цю книжку. Я вам бажаю насолоди в написанні, можу вам підкинути авторів, бо ми не всі тут зачепили так. У нашій бесіді, про кого треба ще писати. Але сфера послуг лікує.
лікує через культуру спілкування. І тут лікувати має не тільки той, який продає, а лікувати має той, який приходить. І є один спосіб, як це зайти з усмішкою, так, а не зайти претензійно. І з усмішкою зустріти і не обслуговуй мене, а ми слуги один для одного. Ми слуги один для одного. Це двобічний рух взаємини між людьми. Ну, це моя позиція. Ясно, що якщо перед тобою неадекват, геть, не витрачайте. Не мечіть бісеру перед свиньою. Нема часу. Не мечіть бісеру перед свиньою. Не доводьте аксіом нікому. Ми в часі війни. Якщо не довели ракети, нічого не доведе вже. Тому закрили цю людину, викинули геть. Різко і назавжди. Розширюйте коло гідних для себе людей. Так, і хочу запитати вас, що про дуже таке важливе питання, в якому українці сперечалися, але духовенство перейшло на новий календар, і українці перестали сперечатися. Це правда? Правда. Правда, і не треба... Ну, це тобто, згори. Згори йшло. Тобто не, але зсередини був запит. Просто боялися реакції українців. Так той, хто... Знаєте, є такі гуцульські прислів'я. Чого боїшся, того не убоїшся. Сильні не бояться. Сильні просто роблять. Сильні впевнені в тому, чому вони служать. Слабкі зважають на юрбу. Юрба, капуста, головата. Це не зі сфери гастрономії, це зі сфери тексту Тараса Григоровича Шевченка. Юрба привела до влади Брюховецького. Кого у нас юрба приводить до влади, не будемо прізвищ називати. Чим закінчимо, Брюховецький також розповідати про це не буду. Це неправильно слухати юрбу. Вийшов церковний діяч і сказав, ми святкуємо. Тоді-то. 25-го числа. До побачення. Бо як я чув, слухала... Він знає краще. Це так, як я захворіла, не дай Боже, нікому хворіти. Прийшла до лікаря. Це він має мене слухати, як він мене має лікувати? Чи він каже, пані, за 3 дні готуємо вас до операції? А я кажу, ні, не треба мене оперувати. Може аспирин, може пертусин. А може я погрію у то місце, яке мене болить, синьою лампою? Ну що це таке? Це те саме вища школа. Це я маю слухати студента, як я йому буду викладати дисципліну? Нас все перевернуто з ніг на голову, тому ми ніяк не можемо вийти на свій національний шлях. Так, і моє питання полягає в тому, що от все-таки українці перейшли, не було значного спротиву, лише деякі поодинокі, на пальцях однієї руки, напевно, можна порахувати, які святкують все ж таки 7 січня Різдво. І це весь місяць січень змістився на грудень. Тобто всі вже до 7 січня все відсвяткували, відпустки свої відбули. І у Львові січень, лютий, такий, можна сказати, порожній. Без туристів, без людей з інших регіонів, які приїжджають відпочивати на ці всі дійства, на святвечір. Тому що я працюю в ресторані, в якому ми робили двічі святвечір. Минулого року і 24-го, і 6-го. Запрошували вертеп, 12 страв і так далі. І ми на той день набирали повну посадку і на інший. А зараз от лише 24-го, ну і 25-го Різдво. Ну це логічно, так. Тому що треба робити вибір. Ви ж не будете одружуватися з двома жінками. Ну так само, як я не буду жити відразу з двома чоловіками. Ну ми ж не та релігія. І на двох кріслах ви сидіти не будете. Тільки рішучі люди роблять вибір рішучий. Нерішучі не рухають світом. Вони пливуть за течією. Ми не маємо часу на те, щоб плисти за течією. Ми маємо кардинально змінювати цей світ в контексті нашого національного інтересу. Де він, той національний інтерес, коли ми весь час озираємося, що нам скажуть угорці, що нам скажуть румуни, що там скажуть москалі, ракета, яка влетить туди. Поляки. Поляки. Ну, про що мова? Так, і такі питання. Борщ чи богрич? Борщ, бо богрич – то таке остре, казала моя мама, але як моя доця тільки богрич, це просто неймовірно. Олів'є чи вінегрет? Вінегрет, тому що мені здається, що за своїми складниками він для організму кращий, ніж олів'є. Буряк, морквочка, фасолька. Та. Піца чи суші? Ні то, ні то, хоча моя Евця – це піцоїд неймовірний. Так, діти. Так, діти люблять. Вино. Біле чи червоне? Сухе чи напівсолодке? Не, вино ні. Ні? Ні. Вино ні, хоч біблійно пам'ятаю про вино. Ні. Колись я могла солодке, а тепер
ну, надто дорога свідомість, щоб трошки її замахитрювати, скажімо так. Львівський сирник чи київський торт? Звісно, що львівський сирник, і дай Боже, щоб його на чізкейк ніхто не перейменовував, Господа милосердя, щоб він залишався львівським сирником. Добре, дуже гарно у нас вийшла така розмова, цікава, надихаюча. Так, дякую. Я думаю, що буде в нас дуже багато переглядів. Якщо у вас залишилися ще якісь питання в цьому контексті, в якому ми спілкувалися з пані Іриною, то ви пишіть їх в коментарях. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, на канали пані Ірини. Ми дамо посилання в описі на відео. І йдемо пити каву. Так, а я вам бажаю закінчити свою книжку, а собі бажаю закінчити свої книжки. Господи, дуже багато. А вам також бажаю багато. Дякую. Дякую вам. Дуже-дуже приємно. Дякую.